Червона доріжка і вечірні сукні напередодні в Інтершколі відсвяткували черговий уже 7-й випуск. Дипломи отримали понад 150 журналістів, операторів і продюсерів. Кращим їх вручали метри кіно і телебачення з України і Росії. Але найголовніше, що випускники вже зараховані до кадрового резерву медіагрупи. Гра би не була азартною, якби я там цього на 100% очікував. Дуже багато було претендентів, справді класних, достойних операторів. Думаю, що буду старатися рости. Наша програма дає можливість, як правило, 25-30% своїх випускників сразу перешагнути на наступну ступеньку і стати сотрудниками медіагрупи «Інтер». Наверное, це найбільше досягнення і це найбільша цінність нашого проєкту.